Офіційні особи США передбачають низку похмурих сценаріїв в Україні, якщо військова допомога, про яку просив президент Байден, не буде реалізована. Про це пише видання The Washington Post. Незважаючи на те, що Байден посилює тиск на Конгрес, аби той схвалив його пропозицію щодо нової допомоги на суму 60 мільярдів доларів, яка місяцями затримувалася республіканською опозицією, представники адміністрації визнають, що вони також повинні бути готові до інших результатів. Згодом це не піде на користь Україні без додаткової допомоги, і це може призвести до потенційного колапсу, сказав високопоставлений чиновник США. Директор ЦРУ Вільям Бернс, виступаючи перед законодавцями цього тижня, попередив, що за відсутності допомоги США територіальні втрати цього року будуть значними і що часу залишається мало. У четвер Джонсон сказав виданню «Політіко», що він розраховує ухвалити законопроєкт про додаткову військову допомогу Україні, залучивши голоси демократів, визнаючи, що він може не мати достатньо підтримки серед республіканців для цього. За його словами, додаткова допомога для України та війни Ізраїлю в Газі може бути виділена одним або двома рахунками. Білий Дім не прокоментував прогнози адміністрації на випадок подальшої неможливості отримати нову допомогу. Одна людина крутить всіма Сполученими Штатами як хоче, і сенатори-демократи, і президент не докладають значних зусиль, аби щось змінити. Однак цього тижня ми мали додатковий пакет допомоги на 300 мільйонів доларів поки що. Тим часом, допоки американці, тамтешні посадовці займаються політиканством, зокрема на темі допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню, Європа нарощує свій статус у світі. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Європа більше не буде перебувати у безпеці, якщо Росія здобуде перемогу в Україні. У своєму великому інтерв'ю ТФ-1 і Франс-2 він висловився про допомогу українцям, відправлення військ до нашої країни і ядерні погрози російського диктатора Путіна. Наша відповідальність – бути сильними заради миру. Наша відповідальність – саме підтримувати цю європейську єдність. Зберегти нашу єдність означає бути сильним, щоб стримувати, бути сильним, щоб чинити опір, бути сильним для нашої безпеки. Якщо Україна впаде, то під загрозою опиниться наша безпека. Ми перебуваємо в часі, і цей час, як я вважаю, полягає в тому, щоб сказати, що якщо Росія продовжить ескалацію, якщо ситуація погіршиться, ми повинні бути готовими ухвалити необхідні рішення, щоб Росія ніколи не перемогла. Ще одна важлива теза з цього інтерв'ю. Далі цитую. Тому що якщо Росія переможе, як зміниться життя французів? У нас більше не буде безпеки в Європі. Хто може подумати хоч на секунду, що президент Путін, який не поважав жодне з цих обмежень, жодне зі своїх зобов'язань, не зупинився б на досягнутому. На карту поставлено безпеку французів. Це наші життєві інтереси, зазначив Еммануель Макрон. Видання Financial Times тим часом пише, що заяви Макрона про можливе відправлення західних військ в Україну налякали громадськість, викликали осуд з боку усіх політичних кіл і спровокували гостру дискусію про те, як далеко має зайти Франція, аби допомогти Україні. Опитування, на які вказують журналісти, показали, що 79% населення виступають проти участі тамтешніх військ у бойових діях в Україні, але понад половина опитаних підтримали б відправлення солдатів для виконання допоміжних функцій. Серед виборців Макрона зростає підтримка відправки більшої військової та економічної допомоги Україні, у той час як виборці Ле Пен усе менше підтримують ці заходи. Міністр закордонних справ і віце-прем'єр Італії Антоніо Таянні тим часом доволі різко прокоментував порушену президентом Франції Еммануелем Макроном ідею про можливість введення західних військ в Україну. На його думку, для НАТО було б помилкою вводити війська в Україну, яку, цитую, «ми повинні допомогти захистити». «Вступити у війну з Росією означає загрозу Третьої світової», – додав він. «Наші військові добре роблять те, що вони роблять у Червоному морі для захисту наших кораблів. Вони добре роблять те, що вони роблять в Лівані, в Африці, в Іраку. Наші військові є носіями миру, гарантії свободи. Ми не перебуваємо у стані війни з Росією», – наголосив глава італійського МЗС.